Особливості американців є те, що вони поважають тих, хто встає після удару. Ви в Вашингтоні являєтесь тими людьми, які сп'яти видять, як унічтожить нашу страну і нашого президента. До речі, те, що Україну не запросили на Вільнюському саміті до НАТО, нічого ще не означає. Ми не повинні впадати в відчай. Про це заявив литовський політик та дипломат Жигемантас Павільйоніс. У вас це тільки перший саміт після того, як ви подали у НАТО заявку про вступ. До того ж, саміт вирішив, що Україні не треба проходити план дій щодо членства, а отже у вас є квиток на той самий швидкісний поїзд, яким їхали Фінляндія та Швеція. Де-факто ви вже більший член НАТО, ніж ми, тому що у вас є всього більше. У вас є вже сильна армія, ППО та танки. Так, є також питання демократичного контролю, системних реформ, усілякі більші бюрократичні справи. Але ж ми, коли живемо на межі екзистенції, існування нації, і без того готові до реформ. Ми постійно реформуємось. Тож і вам зараз треба аплодувати тому, що НАТО і ЄС контролюють ваші реформи. Без цього був би застій. Тож радійте, що ви маєте програми, які роблять вас кращими. Нам, щоб вижити на кордоні між цивілізованою Європою та дикою Росією, недостатньо бути нормальними, звичайними. Ми повинні бути ідеальними. І все те, що робить НАТО для вашої підготовки, це дуже добре, за однієї умови, що ви теж станете членом нашої сім'ї. Сполучені Штати оголосили про новий пакет озброєнь для України на суму 1 300 000 000 доларів. До нього увійшли 4 додаткові системи ППО NASAMS, артилерійські снаряди, обладнання для розмінування, високоточні авіаційні боєприпаси, ударні безпілотники та багато іншого. Обладнання закуплять у виробників, тобто на його доставку на поле бою знадобиться більше часу. Як пояснили в Пентагоні, цей пакет допомоги спрямований на підсилення спроможностей України в середній та довшій перспективі. Ця допомога є особливо важливою зараз, коли Росія вийшла із зернової угоди та поновила атаки на портові міста, заявила речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр. Міністерство оборони оголосило про новий пакет безпекової допомоги для підтримки українського народу, який хоробро захищає свою країну. Цей пакет включає критично важливі засоби протиповітряної оборони, класу земля-повітря та інші додаткові системи, які допоможуть Україні збивати російські безпілотники. Пакет також включає додаткові артилерійські снаряди та обладнання для розмінування, а також безпілотні авіасистеми і обладнання, які допоможуть Україні краще захистити свої порти. Такі засоби набувають важливого значення, зважаючи на те, що Росія вийшла із зернової угоди і відновила напади на портові міста, так як ми це бачили протягом останніх 2 днів. Росія обстріляла Одесу і днем раніше, коли там перебувала Саманта Пауер, адміністраторка USAID. Вона на власні очі бачила наслідки російських авіаударів, а сьогодні у Києві вона засудила рішення Путіна вийти з зернової угоди. Я думаю, що країни та світові лідери повинні публічно засудити рішення Росії вийти з ініціативи, яка полягала у вивезенні їжі із України для решти світу. 2/3 пшениці було експортовано у результаті Чорноморської зернової ініціативи країнам, які розвиваються. Це величезна кількість пшениці, але знову ж таки не може бути нейтралітету щодо використання їжі як воєнної зброї. Кожна людина, яка вірить у викорінення голоду у світі, повинна встати проти кроку, який безпричинно створює більше голоду у світі. Кожен лідер, кожен громадянин повинен об'єднатися у цьому питанні. Росія свідомо зриває зернову угоду, щоб зашкодити Україні і підняти ціни на продовольство, щоб продати дорожче як російське зерно, так і збіжжя, вкрадене в Україні на тимчасово окупованих територіях. Про це у вівторок в ООН заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Одна з цілей, яку переслідує вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, це спровокувати підвищення цін на зерно і під ці високі ціни продати якомога більшу кількість свого російського зерна, в тому числі змішуючи вкрадене українське зерно з російським, і заробити на цьому грошей для фінансування своєї воєнної машини, ну і собі в кишеню там на яхту щось відкласти. Це 100%, тому що ми бачимо, поки вони блокують Чорноморський коридор, російські кораблі з зерном шурують на повній потужності з Росії через Чорне море на інші ринки.
Нам відомо про намагання Російської Федерації створити альтернативну домовленість про гуманітарне постачання зерна, для того, щоб показати, що можна це робити без України. Росія створювала перешкоди для експорту українського збіжжя навіть під час дії зернової угоди. Тому український агробізнес вже давно вибудовує альтернативні маршрути експорту через Дунай і через сухопутний кордон в Європу, розповів в ефірі ранкового брифінгу «Голосу Америки» Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації. За його словами, великий виклик – це набагато дорожча вартість логістики, порівняно з традиційними суднами через Чорне море. Тож і складнощі із експортом і дорожча ціна можуть призвести до того, що українські фермери висадять менше. І це виклик глобальній продуктовій безпеці. З моменту повномасштабного вторгнення півтора роки тому Україна досить зміцнила свої інфраструктурні можливості з експорту альтернативними шляхами. Так, на сьогодні ми вже можемо експортувати близько 2 мільйонів тонн зернових та олійних щомісяця через порти Дунаю. І я сподіваюся, що наступного місяця у нас буде рекорд, і ми побачимо вже цифру в 3 мільйони тонн. Також ми можемо експортувати зерно через інфраструктуру Європи шляхом відвантаження залізницею та автомобільним транспортом. Тож на сьогодні ми можемо відвантажити десь близько 3,5 мільйонів тонн на місяць, і в найближчий час з поліпшенням буде десь 4,5 мільйони тонн. Але до війни ми лише через порти Чорного моря ми відвантажували 7 мільйонів тонн на місяць. Тому зрозуміло, що ми ще не досягли тих критеріїв, які потрібні. Що б я хотів би тут наголосити? Для нас вкрай важливо вирішити питання здешевшення логістики. Тому що якщо ми не здешевшимо логістику для наших сільхозвиробників, які, нагадаю, працюють без всяких субсидій, вони можуть зменшити посівні площі на наступний сезон. І в такому разі то і проблема вже не буде кому вирішувати. Україна залишиться з зерном, а от світ залишиться без українського зерна. І я думаю, що країни розвинуті заплатять за це продовольчу інфляцію, а країни, які розвиваються, то у тих навіть не хватить коштів на такі коштовності, як кукурудза та пшениця. Тому я впевнений, що міжнародне суспільство повинно знайти шляхи, той левередж, той важель впливу на Росію для того, щоб не зупиняти зернову ініціативу і Україна, щоб продовжувала годувати світ. Збір пшениці в центральній Україні в розпалі. Попри посушливе літо, українські фермери сподіваються на хороші врожаї. Утім, питання подальшого експорту зерна залишається відкритим.